такий будиночок є перед озером Марічейка. Так, смереку потрохи пиляють. Дошки є. Всередині нікого ніби нема. Зом не взяв ліхтарика, але ніби видно. Так, є ліжанка довга. О, тут вистачить 2, 4, 6, 8, ну 10 людей. Так, полишали харчі, суп, чай мишам. Казанок є. П'єц. Мрія. Так. П'єц мрія. Так, п'єц ніби цілий. Трохи дров є. Вікно. Вікно ціле. Ну. Аптечки я тільки не бачу. Аптечки може і нема. Так, там то вікно ціле. Аптечки, виходить, немає. І на горищі шифр цілий. Так, на горищі купа сміття, бачу, баняки і все. А аптечки тут немає. Шкода. Треба принести. Хто буде йти сюди, берете звичайну автомобільну коробку. Ну, аптечку. Коробку від аптечки і... Як варіант крайній. Ні, нема. Ось така колиба. Так, і що ще можна подивитися? Комен. Комен цілий. Комен цілий. Так, дошки є. А що то запланували цікаво зробити з тими дошками? Може, хочуть зробити закритий цю веранду закрити? Або горище зробити закритим? Цікаво.